А в столиці провели профілактичне лікування липи Петра Могили, однієї з найстаріших лип Києва. За оцінками науковців, їй понад 400 років. За легендою, дерево посадив київський митрополит і засновник Києво-Могилянського колегіуму у 1635 році. Докладніше про цю історію Марія Кагал. Висота 10 метрів, обхват стовбура 5. Щодо віку дерева є кілька версій. Згідно з першою, липі 400 років і посадив її Петро Могила на честь відкриття нового храму на руїнах Десятинної церкви. За іншою ж версією, цій липі аж 800 років, і вона росла ще біля справжньої Десятинної церкви. Це доволі стара липа, у якої є ознаки, ну, звичайної деструкції. Не буває літньої людини без хвороб, як і немає літньої дерево без хвороб. Та окрім вікових проблем, дерево потерпало ще й від неналежного догляду. Приміром, раніше його лікували методом так званого бетонування та підперли балкою. Ми хотіли як краще, але вийшло як завжди. Це стосовно цієї опори. Фізично, знаєте, ця опора, вона не потрібна була. Але її вже встановили, вона вже росла. Зараз видалення цієї опори нанесе значно більшу шкоду, ніж її залишення. Регулярно доглядати за липою почали з 2018-го. Щороку дерево ретельно обстежують, проводять профілактику та лікують. Сьогодні розпочали двоетапну процедуру. Це просто пневмообробка порожнини, видування звідти сміття, щоб там не утворювалося знову гниття. Другий етап, коли розмерзається земля, будуть зроблені роботи з кореневою системою. Це буде так звана апаратна примусова аерація кореневої системи, внесення туди хімічних меліорантів, ну це людською мовою добрива. Та головне, наголошують, це регулярна, а не разова профілактика. Дуже важливо для таких дерев пам'яток природи – це постійний моніторинг їхнього стану і заходи щодо покращення цього стану. Тому що не можна допустити того, аби якісь гнійні процеси, шкідники привели до того, що це дерево всохне і буде знищено, бо це є така важлива для нас пам'ятка. Берегти стародавню липу просять і жителі в столиці. Не в'язати на ній стрічки з бажаннями. Така традиція радше шкодить дереву, аніж сприяє здійсненню мрій. Марія Кагал, Валентин Бєліч, подробиці, телеканал Інтер.